Як на горі поставив він тебе, немов світильник вічного вогню. Вже скільки років сам Христос веде прекрасну церкву, вибрану свою. Нелегкий шлях пройти тобі дано поміж камінь, колючками землі. Перемогти ж не може світ того, що Бог почав на камені Петрі. О, славна церкво, важкий шлях страждань, топтали ноги взуті по столах, та ти несла серед усіх терпінь святий завіт, весь подолавши страх. Оскільки твоїх дочок і синів понесли вістку Божого спасіння, вже хтось давно свій шлях земний скінчив, чекає славне свято Воскресіння, а дехто й досі ходить по степах, щоб світу розказати про Ісуса, і їхній голос в селах і містах не змовкне, доки Спас наш не вернеться. Христова церква, йдеш ти по землі, тебе не любить світ, бо ти не рідна, ти вбрана в шати праведні святі і викриваєш злодіяння світу. Ти бачила арени, пащі львів, не раз дивила смерті люті в очі. В тобі захований смирений дух Христів, який допомагає тобі жити. Перед тобою ще проляже шлях, можливо, ти пройдеш випробування, і аж тоді засяєш в небесах, пройшовши всі земні тяжкі страждання. Христова церква, ти на варті будь, бо час невпевний, дні уже останні, ще не скінчився на землі твій путь, ще не збулися всі слова з Писання. Неси знамено Божій любві, нехай побачить світ тебе святою. Вже сам Господь вінець готує новий, і скоро він гряде вже за тобою.